Продовжуємо роботу. Віктор Ягун, генерал-майор запасу СБУ, заступник голови СБУ в 2014-2015 роках. Пане Вікторе, доброго вечора. Дякую, що ви з нами. Головна тема, яка, мені здається, є дуже важливою. Американські касетні боєприпаси вже прибули в Україну і незабаром будуть готові до використання. Я розумію, що це, мабуть, питання більше до військових експертів, але все-таки, мені здається, що і журналісти зараз вже стають військовими експертами. Як ви вважаєте, наскільки це може бути серйозний момент і поворот на фронті? Ну, я би не сказав, що це просто кардинальна зміна ситуації, але разом з цим це дуже помічне, будемо так казати. Тому що, ну, зрозуміло, що коли ти використовуєш артилерію чи систему залпового вогню, і ти вистрілюєш один снаряд, і він досягає мети, чи там не досягає. І зовсім інша справа, коли замість одного ти накриваєш площу як футбольне поле. Тобто замість одного там десь близько 350 пострілів. За вашою оцінкою, наскільки західні спецслужби тих країн, які нам допомагають, зараз об'єктивно оцінюють ситуацію на передовій? Тому що вчора дискусія розгорнулася в студії, що вони підходять з точки зору корпоративного управління до того, що відбувається у нас на фронті. Знаєте, логікою корпорацій міряють успіхи чи не успіхи. І щодня я читаю повідомлення про те, що тут, наприклад, британська розвідка сьогодні говорить про дефіцит боєприпасів у ворожій армії, що нібито росіяни переходять в режим економії. Хоча щодня, спілкуючись з військовими, які включаються, вони не відчувають, що росіяни переходять в режим економії. Як гадили, так і гадять. Я не знаю, мене так само деколи викликає здивування, звідки вони беруть ту інформацію. І вони дуже лінійно підходять до питання оцінки наших бойових дій. Ну, це приблизно так само, як хтось там, якийсь вчений, де він там, в Гарварді чи в Кембриджі, я не пам'ятаю, де підрахував, що нам там 16 років такими темпами йти до Криму. Ну, так. Да. А що робити? Будемо йти 16 років, але свою землю звільнимо, навіть якщо це так треба. І на цьому фоні, аналізуючи інформацію, яку подається їхньою розвідкою, потім чуємо вислів їхнього міністра, який каже, що там ми 500 днів більше не можемо витримати цієї війни. А ми можемо витримати. Це знову ж таки лінійна оцінка, 500 днів більше не можемо витримати. Да? Півтора роки тому назад нам там трьох тижнів так, не власне, давали. Про що йдеться? Вони ж, оцінка не змінилася підходу. Вони ж не оцінюють морально-психологічний стан наших військ, бажання звільняти свою територію, героїзм наших партизанів в тилу ворога. Це просто не входить в їхню парадигму. Немає такого алгоритму, який може поміряти ці всі вводні дані, про які ви зараз говорите. Повертаючись до касетних боєприпасів, знову ж таки, можна зрозуміти логіку? От касетні боєприпаси, які викликають масу критики, дискусії, вони заборонені в багатьох країнах, їхнє використання. Сполучені Штати майже легко нам їх віддають. Натомість ті види зброї, які є вкрай важливими, досі точаться дискусії, далекобійні снаряди не дають, атакамси і так далі. Логіка в цьому є? Нема логіки. Касетні боєприпаси віддають, тому що... Треба позбавитися? Ну, не тільки... Ні, не позбавитися. Просто це справді економія боєприпасів. Ще раз наголошу, замість 300 боєприпасів дають тільки один. І це вже допомагає нам якось триматися. Тому що, ну, реально величезна проблема. Вони там запускають виробництво, але, на жаль, виробництво не встигає за нашими потребами і їхніми бажаннями. Це величезна проблема. Але треба розуміти, в чому є різниця між касетними боєприпасами американськими і російськими. І чому їх дуже вимагали з заборону. Надзвичайна величезна великий відсоток не розриву, будемо так казати. У росіян це до 60% може бути. Де вони зберігалися, в яких умовах, і як вони виготовлялися, і коли виготовлялися. Тому стоїть про питання в чому? Що якщо ми будемо використовувати десь в житловій зоні, наприклад, в тому ж самому Бахмуті, от казала, що можемо використовувати, є величезна небезпека, що колись цивільне населення або цивільні
служби, які будуть розміновувати, зіткнуться з нерозірвавшими снарядами. Американці обіцяють, що у них якісні ці снаряди. Да, і... до 2% нерозриву, але все одно треба перевіряти. 2% – це теж важливо. Так. Знаєте, так само інформація, на яку ми орієнтуємося, про це пише уже Інститут вивчення війни, що Міністерство оборони Росії почало звільняти командирів із деяких найбільш боєздатних частин і з'єднань через непокору вищому армійському керівництву. І тут маса прізвищ, починаючи Івана Попова, ну ми вже розуміємо, да, про кого йде мова, потім командир 106-ї гвардійської повітряно-десантної дивізії Сільвестров, потім Корнів, потім Раміль і Батулін, потім Сергій Карасьов, потім Михайло Теплинський. Як до цієї інформації ставитися? І чи дійсно там такі масові чистки і розборки відбуваються в Збройних силах Росії? Насправді, ми всі знаємо приказку, що повторення якоїсь там речі може перейтись в фарс. Насправді, повторення якихось репресій проти військових, які вони хочуть, ну, не знаю, за аналогом 37-х років, там, да, 30-х років, коли радянський, 20-го сторіччя, коли Радянський Союз робив чистки перед Другою світовою війною, ну, вони зараз виглядають трохи анекдотично. Чому? Тому що вони стріляють собі в черговий раз в ногу. Вони історії зовсім не знають. Я розумію, що Суровікін – це не Тухачевський, і близько не Тухачевський. Тухачевський все ж таки випускник і виходить з російської імператорської армії, і він там трохи чогось навчився, напевно. Я так сподіваюся, і за тими оцінками, які про нього говорили, він, в нього там в голові трошки більше було розуму, ніж в цього справді Армагеддона. Все, що вони роблять в першу чергу на шкоду собі. Вони забирають тих офіцерів, які погано чи добре, але почали висловлювати свою окрему якусь думку. Угу. В російській армії це неприпустимо. Неприпустимо мати свою окрему думку, неприпустимо здійснювати якісь ініціативні дії. І все має бути гладко, чітко і виключно в межах наказу головного командиру. Головний командир, не знаю, Путін, Герасимов, Шойгу, це не має значення, коли вони там виконують вказівки, але ми маємо те, що маємо. Вони послабляють свою армію, це раз. По-друге, вводять певну частину офіцерів, особливо генерального, ну, вищого рівня серед генералів, в такій непевності в завтрашньому дні, і справді готують ґрунт для того, щоб з'явився якийсь умовний Корнілов. Ці люди, прізвища яких я назвала, це авторитетні військові командири? Тобто вони мають повагу серед своїх підлеглих? Чи мали повагу? І чи буде якась хвиля незадоволення у російському війську у зв'язку з цими звільненнями? Чи, в принципі, ну, традиція така, що незадоволення немає? Ні, незадоволення є. Чи воно виплеснеться на поверхню і вийде за межі військових містечок і військових частин, важко сказати. Ми останньо бачили ці десантники, там щось обурювалося стосовно їхнього командира, ну, угу, команди, що ВДВ. Важко сказати. Хотілося б все ж таки, щоб вони вийшли на вулицю за межі і справді кинули бойові позиції. Проблема російської армії в повторенні помилок. Оці помилки зараз будуть не просто повторені сторічної давнини, та? Повтором сторічної давнини, але справді можуть прирости в надзвичайні якісь такі події. Ми пам'ятаємо, чим закінчився розвал фронту Першої світової війни, коли в військових частинах російської імператорської армії почалися розброти шатання, з'явилися якісь там свої думки. Були створені ради солдатських депутатів, які на тих чи інших зборах приймали рішення, будемо ми сьогодні йти в атаку чи не будемо.
Вірити офіцерам чи не вірити? Вже не перше в мене в студії проводять паралелі там з Першою світовою війною, з тим, як там революція починалася в Російській імперії і так далі. І десь дійсно схожі настрої відчуваються. Хочу поговорити з вами про Кримський міст. Як ви оцінюєте цю спецоперацію? Наскільки вона важлива з точки зору логістики військової, наскільки вона буде порушена, і з точки зору такого морального удару по кремлівським планам? Ну, тут беззаперечно, будь-яке знищення логістичних ланцюжків і знищення і пошкодження цієї споруди, воно йде на користь Збройним силам України. Є можливість передбачити, що логістика буде значно погіршена. Ну, зрозуміло, що вони будуть її компенсувати за рахунок залізниці, але разом з тим залізниця на цьому мості не передбачує значного навантаження. Навантаження. 30% забезпечення південного групування, яке знаходиться зараз в окупованих Запорізькій і Херсонській областей, забезпечується через Крим. Це раз. По-друге, 100%, ну не 100, там 99% забезпечення всього групування, яке знаходиться в Криму. А це величезне групування. Плюс цивільне населення російське, там якісь там чиновники, правоохоронці, їхні сім'ї. Це все, ну, мільйони. Їх треба чимось забезпечувати. То, що вони не зможуть зараз використовувати автотранспорт, це досить суттєвий вплив. І я сподіваюся, що це вплине і на ситуацію на фронті. Треба згадати, що перед звільненням Херсону відбулася така сама ситуація з Кримським мостом в жовтні місяці минулого року. Будемо сподіватися. Повертаємося до розмови про міст. Об'єктивна оцінка. Відремонтують дві незалежних лінії автомобільна і залізнична. Залізничною можна пересуватися. Скільки таких ударів ще треба провести по мосту, щоб поставити на ньому хрест? Ну, дуже важко сказати. Росіяни, коли намагалися зруйнувати наш міст поблизу Затоки, той, що йде по... Вони, по-моєму, 7 ударів з їхніми ракетами так? Зробили. І то він до кінця не був зруйнований. Тому, насправді, для того, щоб його зруйнувати, нам потрібно... Якщо або справді щось підривати під ним дуже мощно, або на ньому, або якусь опору там руйнувати безпосередньо. Тобто так просто зі сторони. Це приблизно така сама ситуація, як Україну там спробували звинуватити у підриві Каховської ГРЕС. Я зрозуміла. Якщо треба вантажівки, вибухівки завести. Якщо ви там безпосередньо знаходиться на цьому мості, якщо ви не закладаєте цю вибухівку під опори, на жаль, зовнішній вплив буде мінімальним. Я також сьогодні слухала експертів, які говорили, що про символізм. Ну, вони розуміють, що там руйнування настільки великі, але це ніби до вчорашнього моменту українська сторона під впливом західних партнерів стримувалася від таких провокативних дій, боячись якоїсь відповіді Путіна. А настав момент, коли Зеленський, грубо кажучи, вже перестав на це звертати увагу, і от почав цей процес, який давно треба було почати. Ну, насправді ми давно вже почали цей процес, тому що в нас є досвід руйнування, часткового руйнування і Чонгара, і перед цим ми ж в жовтні був підірваний невідомо ким, до речі, ніхто на себе так остаточно до кінця відповідальності не взяв, і слава Богу, я більше всього не люблю, коли хтось бере на себе відповідальність. Ну, краще всього за прикладом того, що ми хочемо мати зразок, та, за прикладом Ізраїля, називати це карою Божою, і нехай потім розбирається, хто там що і як робив. У нас є досвід удару по Таганрозькому там мосту. Це на території Росії. Тобто це все, що можна зробити на території ворога, для того, щоб зменшити логістичні його можливості, треба робити. Але я вважаю, що саме така реальна перемога буде, якщо ми зможемо зупинити хоча б на декілька місяців залізничну гілку.
Сьогодні так само пролунала думка, що треба, аби до Криму їхало якомога більше туристів, вони будуть створювати затори і будуть заважати іншими шляхами постачати військову техніку. В цьому є логіка? Є логіка як з нашої сторони, так і з російської. Російська, ви думаєте, вони просто так їх закликали в Крим? Це один з елементів намагання створити імідж терористичної держави з України, угу. Що там туристи, там мирні мешканці, от вони стріляють по пляжах, так. Тобто фактично вони намагалися створити заручників. Після того, як вони закликали їх їхати альтернативними шляхами, я був щиро здивований, тому що ніхто, напевно, з тих пропагандистів чи з представників російської військової влади не розуміє, що альтернативні шляхи – це перешкоджання логістичному просуванню саме військових колон, російських забезпечення військ, тобто ті туристи. Вони своїм перебуванням на цих дорогах, там не автобани, там вузькі дороги, вони створять величезну кількість проблем для російських армій. Ну, але якщо вони їх кличуть, найбільша проблема росіян – це кількість тих росіян, які не мають ніякого відношення до Криму. Угу. Тому що в разі, якщо, а це за приблизними підрахунками, їх близько 2 мільйонів. Близько 2 мільйонів. Це разом з військовими, з якимось там пенсіонерами, які наїжджали. Оці 2 мільйона, якщо почнеться якийсь движ на півночі Криму і українські війська зайдуть в Крим, це буде така паніка, це евакуація Врангеля буде здаватися казкою. Так, ну, жодного ефіру без слова «Вагнер». От свіжа зовсім інформація. П'ята колона ПВК «Вагнер» прибула до Білорусі. Вона налічує щонайменше 90 машин. Можливо, одного дня угруповання вагнерівців в Білорусі стане буквально в сенсі п'ятою колоною для Лукашенка. Це Плієнко, телеграм-канал, повідомляє. Що там з вагнерами відбувається? Куди вони ходять? Все дуже просто. Я належу до тих людей, які не вірять величезне групування Вагнера на території Білорусі. Перше, аргумент дуже простий. Ніхто їх не випустить з Росії в такій кількості. Це раз. Угу. Тобто там, якщо показало табір, 8 тисяч чоловік, ну точно 8 тисяч, ну, все, що вони можуть собі дозволити, не більше тисячі. Це найближче оточення Пригожина, там якісь командири, яким є що губити в Росії, і є боязнь того, що до них можуть застосувати якісь станції. Тобто Білорусь для них станції. Така тиха гавань буде? Це хаб, через який вони просто будуть переформатовуватися і виїжджати в ті країни, де вони мають контракти. Це Центральна і Північна Африка, це Близький Схід, це Центральна Америка. І я думаю, що не більше 100 чоловік, можливо, підуть на контракт в білоруську армію інструкторами. А в російську армію на контракт? Я не розумію людей, які кажуть, можливо, є категорія людей, які просто люблять воювати. За гроші, без грошей, просто їм, можливо, то вони підуть. Але, як правило, в Вагнер йшли дві категорії людей. Це пенсіонери. І під час цієї війни з'явилися зеки. В пенсіонерів, військовослужбовців, колишніх правоохоронців, там, спецслужбовців, спецназовців різноманітних, в них зрозуміла мотивація, вони не хотіли сидіти вдома, вони ще плюс-мінус там понад 40 років і вище. Є можливість повоювати, підзаробити гроші і робити ту справу, яку вони вміють. Це одна категорія. Інша категорія – це зеки, яким дозволили там за певний період не заробити гроші, а отримати чисту біографію. І не дивно, близько 25 тисяч чоловік пройшло через цей, хтось загинув, а хтось отримав не просто чисту біографію, там ще й нагороди героїв. І ця категорія щодо цієї категорії, щодо тої, російське Міністерство оборони не має ніякого відношення. Тобто вони не мають підстав насильно їх мобілізувати. Угу. От чому нюанс. Тому якщо добровільно вони не підпишуть контракт, з них
користі ніякої для них. Так, спокійне життя в країнах ЄС для наших колаборантів-тікачів добігає кінця. Про це говорять в Нацполіції і говорять, що почали співпрацю з Інтерполом. Можете прокоментувати цю тему? Наскільки це може бути потужна співпраця? Ну, і чи багато цих втікачів? Ситуація дуже цікава. Чому? Тому що ми можемо згадати, як активно Інтерпол свого часу використовувала Росія. Угу. Я вам приведу один приклад з моїм товаришем Ігорем Мазуром Тополією, якого затримали в Польщі, при тому, що він був представником уповноваженого з прав людини і їхав по справах, державних справах і справах уповноваженого. Але поляки мали червоний прапорець Інтерпола, не розбираючись, затримали. Поки розібралися, ну, людина просиділа там чи день, чи два, там не знаю скільки. І тільки коли були протести з боку України, системні протести, поліцію Росії і російський представника Інтерпола просто позбавили можливості виставляти ті червоні прапорці проти наших громадян. Тобто зараз будуть червоні прапорці проти тих колаборантів, які виїхали, пересуватися країнами Європи, їм буде набагато складніше, і вони можуть бути що? Депортовані, повернені? Вони затримуються, і відповідно до тих матеріалів, які надає наша національна поліція через Національне бюро Інтерполу, будуть розглядати екстрадиційні ці справи. Я сподіваюся, що вони будуть розглядатися швидше і краще, ніж от зараз ситуація зависла з новим. А хто такі колаборанти-втікачі? Кого ми під цю категорію можемо зараз підпорядкувати? Є певна категорія, яка співпрацювала з ворогом на деокупованих територіях, залишила собі українські документи і під виглядом українських громадян отримує всі пільги біженців, українців в Європі, при цьому перебуваючи в розшуку в Україні. Це досить така цікава категорія. Частина з тих людей намагаються ховатися в Україні, частина залишилася в Росії, частина спробувала використати чистий український паспорт і виїхати за кордон. Справа Руслана Коцаби, вона дуже яскрава. Використав свою маму як інваліда, виїхав на цій підставі за кордон і отримав легальний дозвіл виїхати в Сполучені Штати як людина під програму, там є програма біженців, і він нормально себе почуває. І не припинив антиукраїнську діяльність на Заході. Там, в Сполучених Штатах. Щось дійсно цікаву тему ми з вами зачепили вже під кінець ефіру. Дякую вам, пане Вікторе. Віктор Ягодин.